Добрый вечер, громада. Редакция «Альтернатива.орг» предлагает диалог с владою. Понад два роки мы намагалися наладить відносини з селищним головою, намагалися придумати механізм спілкування з владою, але після двох років я можу констатувати лише одне. Лідія Іванна Савельєва хоче діалогу, але хоче в кабінеті та без камери. Таке не влаштовує багатьох. І не кожна людина може прийти до голови і задати незручне запитання. Не кожна людина хоче себе висвітлювати в такому образі, як особа, яка задає незручне запитання. Тому я пропоную виправити цю прогавину. Наша редакція готова приймати запитання до голови, навіть анонімне запитання, але тільки ті запитання, які стосуються повноважень селищного голови. Враховуючи те, що наша редакція є приватною, ми встановлюємо плату за кожне запитання, яке буде становити 200 гривень. Які гарантії ми надаємо? Це повна анонімність, ми ні в жодному разі не повідомимо ваші персональні дані. Тільки у разі, якщо сам запитувач побажає, щоб його дані були відкриті. Це запитання буде задано селищному голові під відеокамеру, і її відповідь буде опублікована у повному обсязі. Голова не буде знати заздалегідь, яке запитання будемо ми задавати цього разу. Які ваші зобов'язання, хто хоче поставити запитання голови? Це оплатити 200 гривень на рахунок фізичної особи підприємця Вершинідзе РА, який є власником цієї редакції, по реквізитам, які ви бачите зараз на екрані. У призначенні платежу треба вказати збирання, створення та поширення інформації, запитання голови Савельєвої ЛІ, і стисло саме запитання. Повне запитання ви відправляєте на електронну адресу, яку ви всі зараз бачите на своєму екрані. Якщо комусь незручно платити через банк, ви можете прийти до нас в офіс СМТ Відеополь, вулиця Портова, 7, та сплатити у касу редакції, за що ви отримаєте фіскальний чек. Для того, щоб прийти в офіс, вам треба спочатку зателефонувати за вказаними телефонами. Це початок такого проєкту. Якщо виникнуть в процесі якісь нестиктування або незручності, ми готові їх виправляти та двигатися далі. Роман Вершинідзе, Альтернатива.орг.